На першому діловому проект «Міжнародна економіка» з вами Марина Арзянцева. У наступні 15 хвилин ви дізнаєтеся про головні події тижня у світовій економіці. Починаємо. Вперше за майже 30 років Китаю понизили суверенний кредитний рейтинг. Не суттєво, лише на один пункт. Та подія сама по собі визначна, чому рейтингове агентство здійснило переоцінку. Та про що це свідчить, ми розкажемо прямо зараз. Рейтингове агентство Moody's вперше за майже 30 років понизило суверенний кредитний рейтинг Китаю. Як пояснили в установі, найближчими роками ситуація в країні буде погіршуватися, оскільки сповільнюються темпи зростання економіки. Торік КНР показала рекордно низьке збільшення ВВП на рівні 6,5%. В той же час зростає і державний борг Китаю. Згідно із прогнозами, до 2018-го цей показник збільшиться до 40%. Поміж тим, сукупний борг за підсумками минулого року вже перевищив 250% ВВП. Це не такий вже й сюрприз, враховуючи те, що останніми роками усі постійно говорили про борг Китаю. Схожі, в цій країні сподіваються на високі темпи зростання економіки. Однак темпи сповільнюються. Окрім того, необхідно врахувати борг не лише держави, а й підприємств. На оцінку Moody's офіційний Пекін відреагував доволі різко. Міністерство фінансів оприлюднило на офіційному сайті повідомлення, в якому йдеться про неправильні методи оцінювання китайських економічних реалій. Переоцінка агентства Moody's ґрунтується на процеклічній методології, а це говорить про нерозуміння нашої внутрішньої специфіки. Moody's знизило рейтинг Китаю в національній та іноземній валютах на один пункт – із AA3 до A1. Рішення агентства може підвищити вартість позик для китайської влади, відмічають експерти. Також змінений у кращу сторону прогноз із негативного на стабільний. Країна й досі залишається в зоні рейтингу інвестиційного класу. Тим не менш, аналітики відмічають, Пекін невідворотно муситиме фінансово допомагати банківській системі через величезну кількість проблемних кредитів. Думаю, для Китаю наступні кілька років будуть вкрай важкими. Про це багато говорять у владних колах. Уряд хоче відмовитися від традиційної економіки, яка спирається на інвестиції та експорт. Натомість там планують стимулювати внутрішній попит. Однак за останні роки ми побачили, щойно Китай зіткається із труднощами, як країну відразу відкидає у минуле. Відмітимо, це перше пониження рейтингу Китаю із 1989 року. З часу подій на площі Тяньаньмэнь, які критично змінили економічні відносини Пекіна із іншими країнами. В Євросоюзі нарешті запанував економічний спокій. Традиційний весняний звіт Єврокомісії переповнений позитивними оцінками та прогнозами. Безробіття на максимально низькому рівні. Інвестиційна привабливість зростає, держави-члени скорочують дефіцити бюджетів. Більше про те, як треба провадити економічну політику – далі. Економіка Євросоюзу відновлюється. З такою позитивною оцінкою виступив цього тижня віце-голова Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Згідно із традиційним весняним звітом, у 2016 році 19 країн Єврозони скоротили середній дефіцит бюджету до 1,5% ВВП. В цілому по ЄС цей показник становить 1,7%, що набагато нижче встановленого ліміту у 3%. Окрім того, на даний момент Євросоюзі найнижчий рівень безробіття із 2009 року, і 233 тисячі людей мають роботу, що в Єврокомісії називають історичною цифрою. При цьому обсяг інвестицій в декотрих країнах ЄС перевищує докризовий рівень. В Брюсселі стверджують, все завдяки європейській інвестиційній програмі, що називають планом Юнкера. В цьому році весняні економічні рекомендації збігаються із позитивними змінами. Європейська економіка відновлюється п'ятий рік поспіль. Ми очікуємо, в цьому та наступному роках ВВП зросте на 1,9%. На збільшення показника очікують в усіх країнах-членах ЄС. Тим не менш, автори звіту зробили акценти на факторах, які продовжують дещо гальмувати економіку. Це і наслідки кризи, і низьке зростання ефективності виробництва. Є в документі і примітки щодо надмірного бюджетного дефіциту окремих держав. Так, Раді ЄС рекомендовано вжити спеціальних заходів у 2017 році. Тим часом аналогічні дисциплінарні заходи Єврокомісія закрила щодо Хорватії та Португалії. Зокрема, проти Лісабона процедуру впровадили ще у 2019 році.
2009 році за перевищення граничного дефіциту бюджету у 3%. Нині міністр фінансів країни Маріо Сентено пишається тим, що його країна розвивається швидше за всіх в Євросоюзі. Ми провадимо комплексну політику, яка включає не лише скорочення витрат та пошуки короткострокових доходів. Ми заклали фундамент для зростання португальської економіки на наступне десятиріччя. Щодо Італії, Єврокомісія також відгукнулася схвально. Мовляв, бюджетні заходи, призначені на 2017 рік, були вжиті. І надалі додаткові методи стимулювання не потрібні. Щодо фінансів, загальна картина покращується. В деяких країнах і досі високий рівень державного боргу та боргу корпорацій. І ці показники необхідно скорочувати. Нагадаємо, що весни Єврокомісія публікує дані щодо кожної із 28 країн-членів. Вона також обнародує рекомендації щодо економічних реформ та дисциплінарних заходів щодо країн із незбалансованими бюджетами. Нині у Брюсселі радять країнам-членам скористатися позитивною кон'юнктурою для проведення структурних реформ, стимулювання інвестицій та укріплення фінансової системи. І знову грекам не вдалося домовитися із кредиторами щодо надання чергового траншу. Афіни сподівалися на суму 7 мільярдів євро. Ці гроші країні конче необхідні, адже Еладі треба і попередні позики гасити, і просто на щось жити. Хоч за останні 7 років Греція отримала від міжнародних донорів понад 200 мільярдів євро. Що пішло не так цього разу, ми спробували розібратися. Не домовилися щодо чергового траншу та списання частини боргу грецький уряд, Єврогрупа та Міжнародний валютний фонд. Зустріч відбулася 22 травня в Афінах. Рішення постійно відкладають як через неготовність Елади виконувати вимоги донорів, так і через суперечки між самими кредиторами щодо змісту пакету реформ. Представник Єврогрупи, міністр фінансів Нідерландів Єрун Дейселблум заявив, країни Єврозони не готові йти на нові поступки щодо умов погашення кредитів, в той час як МВФ наполягає на новій реструктуризації боргу. Греки сподівалися на транш обсягом 7 мільярдів євро. Задля цього навіть урізали пенсії та збільшили податки минулого тижня. Тепер питання про чергову виплату розглянуть 15 червня у Люксембурзі. Окрім того, на зустрічі говоритимуть і про полегшення суверенного боргу Греції, який складає 180% ВВП, і обслуговувати його країна зараз просто не в змозі. Для цього їй потрібно досягти суттєвого профіциту бюджету, аби акумулювати достатньо коштів. Греція впровадила усі заходи економії, як і обіцяла. Тепер кредитори, які несуть моральну, політичну та юридичну відповідальність, мають виконати свої обіцянки. А ще Греції конче необхідний транш у 7 мільярдів євро, аби погасити кредити, термін яких стікає у липні. 3 травня Афіни попросили у Світового банку 3 мільярди доларів на реалізацію програми боротьби з безробіттям, а саме на створення 300 тисяч робочих місць. Тим не менш, пересічні греки не надто довіряють ініціативам влади. Із боргом нічого не можна зробити. І за такої політики відновлення просто неможливе. Мені здається, кредитори тягнуть час через свої особисті причини. Я відчуваю огиду. Я вже не сподіваюся, що уряд щось зробить. Мені здається, вони нас постійно обманюють. Нагадаємо, минулого тижня Греція опублікувала дані, які свідчать про те, що країна, знову починаючи із 2012 року, на межі рецесії. За перший квартал ВВП скоротився на 0,1%. У четвертому кварталі 2016-го падіння становило 1,2%. Нині Греція отримує вже третю програму допомоги із 2010 року. Вона передбачає надання 86 мільярдів євро. Загалом за останні 7 років Афіни отримали понад 200 мільярдів євро. Нове ім'я у дизельному скандалі. Тепер на незаконному програмному забезпеченні спіймався Fiat Chrysler. Міністерство юстиції США вже подало позов до суду проти міжнародної компанії. Щоправда, на противагу Volkswagen Fiat Chrysler своєї провини не визнає. Деталі нової гучної справи у сюжеті.
Новий виток дизельного скандалу. Міністерство юстиції США подало позов до суду аналогічний випадку із Volkswagen проти міжнародної корпорації Fiat Chrysler. Автовиробника звинувачують у тому, що він встановлював незаконне програмне забезпечення, що занижувало показники шкідливих відходів під час перевірок. Йдеться про близько 140 тисяч автівок 2014-2016 років випусків, включно із позашляховиками Jeep Grand Чирокі та пікапами Dodge Ram. У позові йдеться про те, що у близько 140 тисяч машин з 3-літровими двигунами «Еко-дізел» вбудована програма, про яку не знають регулятивні органи. Це програмне забезпечення впливає на системи контролю так, що вони працюють менш ефективно під час федеральних тестів щодо рівня викидів. Після публікації повідомлення акції компанії впали відразу на 3%. Згодом їхня вартість знизилася ще на 2,5%. Управління із охорони навколишнього середовища США заявило, максимальний розмір штрафу, який загрожує Fiat Chrysler, може становити 4 мільярди 600 мільйонів доларів. Позов розглядає суд Детройта. Сам же концерн провину відкидає. Гендиректор компанії Серджіо Маркіонне відреагував доволі емоційно. Ми просто намагаємось чесно працювати, і жодних законів ми не порушували. Тим не менше, влада США сподівається на мирне врегулювання суперечки. Як це сталося із концерном Volkswagen? Коли у 2015 році Вашингтон звинуватив німецьку компанію у заниженні тестів щодо викидів, Volkswagen провину визнав та витратив близько 25 мільярдів доларів на компенсації та врегулювання конфлікту із американською владою. Америка продасть Саудівській Аравії зброї на майже 400 мільярдів доларів. Про це сторони домовилися під час першого закордонного турне Дональда Трампа. Тим часом ОПЕК подовжила дію домовленості щодо рівня видобутку нафти. Про це і не тільки далі. 380 мільярдів доларів у найближчі 10 років. Стільки можуть отримати США від Саудівської Аравії за поставки зброї. Сторони обговорили це під час першого закордонного турне американського президента Дональда Трампа, яке він почав саме із Ер-Яду. Там він зустрівся із королем Саламаном. Говорили про Іран, звинуватили цю країну у пособництві тероризму на Близькому Сході. Після цього Трамп відправився в Ізраїль. Провів там перемовини із прем'єром Бін'яміном Нетаньяху. Сторони також знайшли спільну мову у питанні Ірану. Опісля американський президент завітав до Ватикану. На зустрічі з папою Франциском також були присутні дружина Трампа, Меланія та донька Іванка. Після цього глава Білого Дому вирушив до Європи, де зустрівся із дискою європейських високопосадовців. На переговорах із країнами НАТО Трамп вкотре наголосив на фінансових зобов'язаннях членів Альянсу. Країни ОПЕК та держави, що не входять до картелю, подовжили дію домовленості щодо видобутку нафти, а саме до березня 2018 року. Рішення схвалили на зустрічі у Відні. Ціна на барель Brent до початку перемовин складала 54,5 долари. Однак після заяви міністра енергетики Саудівської Аравії про те, що домовленості навряд чи подовжать знову, ціна нафти впала до 53 доларів за барель. Нагадаємо, вперше сторони домовилися скоротити видобуток на понад мільйон барель на добу у листопаді торік. Це було перше узгоджене рішення щодо зменшення виробництва із 2008 року. Пізніше пригальмували обсяги видобутку України не члена ОПЕК. Загалом на 558 тисяч барелів на день. В Італії відбувся саміт лідерів країн Великої Сімки. Одна із найголовніших тем обговорення – міжнародний тероризм та способи попередити шляхи його фінансування. Говорили також і про міжнародну торгівлю, шкоду політики протекціонізму, вихід США із міжнародного кліматичного договору. Окрім того, за ініціативу уряду Японії, лідери Великої Сімки зачепили тему загрози з боку Північної Кореї. Саміт G7 відбувся в італійському місті Таорміна на Сицилії. Тож такими були головні події у світовій економіці за останні 7 днів. Зустрінемось, як завжди, за тиждень на першому діловому. Хай щастить!